В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі сестри і браття, молоди наша, усі молільники живої трансляції з нашого монастиря, дорогий наш отче диякона Віталію, слава Ісусу Христу! Насамперед хочу привітати на цій божественній літургії нашого отця диякона Віталія, діяконує зі мною і разом на цій божественній літургії заносимо молитву за нашу Україну, за ваші щирі і добрі наміри. Сьогодні ми роздумуємо разом з євангелистом Матеєм про двох біснуватих чоловіків, які Ісус Христос зустрів в Гадаринському краю. Ісус Христос чомусь, не знаємо чому, по якій причині, перепливає з іншого берега на інший. Нічого про це не говорить апостолам, пливемо туди, приплили до Гадаринського краю. Як тільки вони запаркували на березі свого човника, їм назустріч вибігають два біснуваті, які жили в гробах. Це такі печери, де місцеве населення хоронило своїх померлих. І ось вони вийшли і кажуть: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов ти перечасно мучити нас?» А в перекладі це означає так: «Що ти тут забув, Ісусе, Сину Божий? Що ти взагалі тут робиш?» І Ісус Христос приходить до Гадаринського краю заради двох цих чоловіків. Ми знаємо з Євангелії, щойно ми почули, як все це відбулося, і знаємо наперед, що Ісус Христос абсолютно нічого там не зробив, навіть не увійшов в місто. Тому що як тільки вся ця подія відбулася, йому відразу сказали так: «Поки ти живий, сідай в свій човен і пливи, звідки приплив». На перший погляд, це є чисте таке безумство. Гадаринці були язичники. Вони вирощували свиней. На той час це було їм заборонено. Собі там на березі моря мали великі стада свиней і пастухів. І тим, хто припливали, ті свинки різали і продавали, і дуже гарно собі жили. Попри те, що це вважалося нечистим, не могли навіть торкатися такої тваринки. Не тому, що Бог сотворив свинку нечистою, згідно з їхнього передання і звичаїв вживання. І ось ми бачимо чоловіки, яких євангелист Матей називає «біснуваті». Але перед тим є таке дуже цікаве слово, і ми маємо про це слово почути, є слово «одержимий». Ви всі його знаєте. Одержимий – це є така своєрідна перша стадія, перша сходинка до біснуватості. Ми можемо назвати «я одержимий тобою». Часто хлопці, знаєте, коли не мають чим думати, вони кажуть: «Дівчині, я одержимий тобою». А вона каже: «А я одержима тобою». Потім швидко вони розходяться і одержимості немає. Одержимий парфумами, одержимий алкоголем, одержимий розпустою, одержимий машинами, одержимий їжею, одержимий чим? Всім, що полонить моє серце. І на перший погляд,
тому нічого нібито немає аж такого надзвичайного. Але одержимість не відразу себе відкриває. Диявол, коли він впав з неба на землю, Люцифер, який в перекладі означає «досвітня зірка», найкрасивіший архангел. Бог не забрав у нього розуму? Абсолютно ні. І він цей розум використовує проти Бога і проти образу і подоби Божої, проти нас з вами. І ось ця одержимість – це є початок, крок такий, важливий крок до біснуватості. Тобто, що це означає? Коли ми кажемо, що ми є одержимі, це означає, що моє серце свідомо належить комусь іншому. В Святому Писанні є цікаві слова. І нам зараз це все складеться. Господь говорить про серце. Де твоє серце, там твій і скарб. І наше серце може поістину бути скарбом для нас не в загибель, коли наше серце належить Богові. Бо Бог ніколи не краде нашу свободу. Навпаки, Він робить людину вільною. І коли ми кажемо, що ми є одержимі тобою, мною, тим чи іншим, прийде такий час, дуже короткий час, що ми не зможемо жити без цієї особи чи без тої речі. Тобто, якщо, наприклад, дівчина скаже такому хлопці, вибач, я тебе розлюбила, він піде і буде шукати нагоду закінчити своє життя, віддати своє життя в руки дияволу. На перший погляд це шикарно. Я тебе люблю. Я не можу без тебе жити. Я одержимий тобою. І він, цей хлопець, вкладає в це все своє життя, своє серце. А насправді не завжди цей високий рівень є тим, до чого є людина покликана. Знову Ісус Христос нам пригадує гарні слова. Хто любить батька, матір, братів, сестер, чоловіка, дружину, маєтки більше, ніж мене, той мене недостойний. Нам має потихеньку все складатися до кубки. Мене недостойний. Тобто не можемо ми бути одержимі батьком, матір'ю, дружиною, чоловіком, дітьми, всім-всім-всім-всім. Той мене недостойний. Важливо є. Тяжкі слова ви скажете, ну що таке той Христос? Тяжко, бо ми інколи все своє життя віддаємо дітям, а не треба. Їх треба народити, похрестити, кормити, вивчити і сказати до побачення, до університету. І хай там працює, заробляє на хліб, знає, що айфон з неба не падає. І ми бачимо таку картину, що одержимість є великою проблемою. А біснуватість – це вже повністю володіння дияволом людиною. І святий Іван Золотустий каже, що коли людина є біснувата, то вона немовби є і психічно хвора, тому що розум є відділений, руки відділені, все відділене. Диявол людину немовби розкладає на різні частини тіла і ними, як хоче, так керує. Знущається з образу і подоби Божої. Тим він собі думає, що він знущається з Христа. І ось таких двоє чоловіків-гадаринців виходять на зустріч Ісусові Христові. Ми не знаємо, чому це сталося, але знаємо одне, що бути біснуватим – це не є так легко. Ніби легко і нелегко. Біснуватість – це є остання стадія охоплення дияволом людиною.
Він поступово це бере. Якби він зараз відкрив навколо нас всі свої плани про нас, ми би налякалися і сказали би: «Ні, я вибираю Христа». А він так не каже. Він поступово, поступово хитрістю, слабкістю нашою, гріши, попробуй гріха, нічого тобі з цього не буде. І людина інколи починає любити гріх більше, ніж любити свободу. І це є його продукт. І ось коли ті гадаринці отримали звільнення від диявола, диявол каже: «Ну хоча б пошли нас у це стадо свиней, якщо ти нас виганяєш, а до пекла вони не можуть, згідно з демонологією, повернутися без нічого, їм хоча б чимось володіти, та хоча б будь-ким. Ідіть, каже Христос, і вони, цей легіон демонів, які були присутні в двох цих чоловіках, виселяються і переходять в тих свиней, і ті свині біснуються, починають вести себе неприродньо для себе, і швидко всі попадали в море з такої гори. Ми бачимо наступну реальну картину. Що відбувається? Перше, Христос перепливає через море в Гадарин, щоб звільнити цих двох чоловіків, а місцеве гадаринське населення страждає за свиньми. Ми бачимо, чому його не пустили в місто. То тому, що він величезний вбиток приніс гадаринцям. В Святому Писанні написано, що там паслося від 2000 свиней. 2000 свиней. Кожна свиня, напевно, що коштує. Я вчора собі, знаєте, думаю собі, ну, скільки ж коштує в Україні свиня? Я спочатку в пошуці написав «свиня», мене перевело на цей сайт OLX. І я собі так дивлюся, відразу мені показало свинок. Можете перевірити, їх там багато. Така маленька, середня, 1500 гривень. Так подивився, ну така якась ніяка. Думаю, я хочу таку жирненьку, кругленьку, таку, знаєте, велику. Я знайшов таку свиню за 5000 на Оліксі. А ще така якась породиста, яка там прям така дуже-дуже-дуже чистюля. 7000 гривень. Знаєте, ще ніколи свиней не шукав. Ну, мені сподобалося. Я так одну відкрив, прочитав характеристики другу, виберіть параметри, я параметри вибрав найкращі. Ну і так, скажімо, середній, така свинка десь від 5,5, така жирненька, до 7. Множте на 2000. Це може бути десь 10 мільйонів, правда? Якщо взяти по 5000 гривень на 2000 стадо свиней. Дивіться, 10 мільйонів гривень. Ну, скажімо так, більше, менше. І якщо би така подія відбулася в якомусь СМТ, в якомусь там районі, всі фермери би втратили тих свиней. Що би вони Ісусові сказали? Більшість би сказала: ну і що? Ті чоловіки, якщо так жили, ну що, я винуватий, що він одержимий? Набили би Ісуса Христа, вивезли до лісу, і би там з ним, як ми кажемо, порішали. І так і відбулося там. Сказали: швидко сідай в човен і їдь назад, поки ти ще живий. Велика фінансова втрата, дуже велика, відбулася. Всі свині диявол подушив, знищив, і вони там мертві лежали там біля моря. Наступне, що Ісус Христос сьогодні хоче промовити до нас? Наскільки Він піднімає цінність людини?
не був популярний практично в жодних верствах населення в той час, коли він жив. Бо він завжди говорив щось таке, що дуже різало вухо. Чуть ішов проти системи, фарисеїв, садукеїв, книжників і всякої знаті, тому що говорив про їхнє нутро. Зовні ви красиві, гроби побілені, а всередині ви є пожива черви і сморід. І сьогодні він пригадує, що цінність людини для Бога є понад усе. Цінність людини. І ця людина має бути неодержима і не біснувата, а має бути вільна в Бозі, в Його любові. Мені сьогодні на попередній літургії одна молода дівчина підійшла і розповіла свою історію з життя. Я дуже коротко. Ви знаєте, що недавно була масована атака на Київ, ракет, і ця дівчина, жінка, молода, вона якраз була в тому будинку, де прилетіла ракета. І так на коридорі її цією хвилею ударною віднесло в саму останню кімнату, і вона її десь там забило. І уявіть собі, що вона прийшла до тями, зрозуміла, що з нею сталося, зрозуміла, що нічого не зламала, нічого не пошкодила. І каже, перше, що я сказала, несвідомо, Боже, дякую тобі, що ти мене зберіг. І каже мені, отче, я, каже, десь, може, з 10 років займаюся правильним харчуванням, щоб ніс був красивий, щоб були вуха нормальні, щоб шкіра була натягнута, щоб хлопці на мене задивлялися. Я не їм, не сплю, не живу, тільки щоб бути красивою. Мені тепер то десь, каже. Мені тепер байдуже, якою я є, що я маю, скільки заробляю. Тому що Бог мені дав більше. Каже, мене ця подія якби замінила. Я настільки переоцінила життя, ви собі навіть не можете уявити. Говорить і плаче. Каже, я такою не була, в мене навіть таких думок не було в принципі в житті. Ми розуміємо, що цінність нас із вами тут присутніх для Бога є понад усе. Тому де є наше серце? Там є наш скарб. І від того скарбу залежить наше життя. Чи воно є з Христом, чи воно є напів з Христом, ні туди, ні сюди, чи воно є з дияволом і з його слугами. Ця цінність життя сьогодні є порушена практично у всьому світі. Але Ісус Христос нам завжди пригадує, що Він нас розуміє, що більше заплатити за наше спасіння ніхто не може, бо за нас Він заплатив своєю кров'ю, муками на хресті. Він хоче, щоб ми це пам'ятали і знали, що кращих нас не існує. І немає кращої людини, гіршої людини, є просто людина, яку створив Бог. І та людина, будучи вільна, розвивається, розвиває свої дари. Бог не втручається. Роби, живи, молися, працюй, гріши, роби, що хочеш. Але ти відповідаєш за все своє життя, за свої вчинки. Це і є образ Бога, який любить. Хай сьогодні приклад безмежного Божого милосердя спочине в нашому з вами серці. Дивлячись на своє життя, скажімо сьогодні, Боже, я дякую тобі, що в мене все дійсно є дуже добре. Що дійсно добре. Якась маленька невигода, якісь маленькі терпіння інколи спричинюють у нас стільки осудження. Все не так, то жарко, то холодно, то так, то он так, то дощ. А є люди, які терплять в 100 раз більші муки. І Христос хоче нам про це сьогодні нагадати.
Бо саме пам'ять про це робить нас нормальними, щирими людьми, в яких серце є повне любові до себе, до Бога і до ближніх. Слава Ісусу Христу!